Подалі від забутих Богом місць і поближче до основного масиву споживачів. Саме таку стратегію обрали для себе працівники ПАТ «Хмельницькобленерго». Трансформаторні підстанції переносяться у центри напруги, тобто туди, де зосереджено найбільше споживачів. Доброго вам дня! Це телепрограма «Тиждень енерго» і ми покажемо вам на прикладі Чемеровецького району електромереж, як відбувається цей процес. У Чемеровецькому районі, як і в інших, більшість нині діючих трансформаторних підстанцій була встановлена ще в 50-70-ті роки минулого століття. З тих пір усе це обладнання відчутно зносилося фізично, застаріло морально та ще й опинилося на віддалі від основних споживачів. Звісно, не тому, що воно якимось дивом перенеслось в інше місце, а через те, що об'єкти енергоспоживання тепер мають іншу дислокацію. В другій половині минулого століття трансформаторні підстанції в основному були орієнтовані на потужні промислові об'єкти. Відповідно, і споруджували їх неподалік від підприємств. Тепер структура енергоспоживання відчутно змінилася. Великих підприємств майже не залишилося, а частка побутових споживачів зросла. Адже на кожному обійсті, крім електролампочок, з'явилися ще й комп'ютери, телевізори, бойлери, пральні машини, пилососи та інші енергозалежні зручності цивілізації. Отож, постало питання про перенесення трансформаторних підстанцій поближче до споживачів. Як відомо, в 60-х роках зовсім інші були розподіл потужності, напрямки потоків електричної енергії. Зараз приходиться адаптуватися під дійсно теперішні забудови, інфраструктури, які необхідно забезпечити електричною енергією. Ну, одним з пріоритетних напрямків є це перенесення підстанцій в центр навантаження, розвантаження трансформаторних підстанцій з будівництвом нових. Звісно, було б найкраще збудувати на новому місці абсолютно нові підстанції. І найвірогідніше, цей процес не забариться, як тільки в нашій державі стабілізується політична та економічна ситуація. Наразі ж повністю замінити старі підстанції новими недоступна розкіш. Тому в Хмельницькобленерго і в Чемеровецькому РЕМ, зокрема, йдуть іншим шляхом. Все, що вкрай застаріло, повністю замінюють, а те, що можна модернізувати, докорінно оновлюють і дають йому друге дихання. А головне, переносять його якомога ближче до масиву споживання. Ну, оскільки зараз є деякі труднощі щодо встановлення нових трансформаторних підстанцій, в пріоритеті є в нас перенесення в центр навантаження. У нас 9 трансформаторних підстанцій в цьому році вже перенесені в центр навантаження. Сьогодні вам було представлено будівництво нової підстанції, яка задовольнить якістю електричної енергії, зменшенням ТВЕ, за рахунок зменшення довжини лінії, за рахунок потоки рівномірного розподілу потоків електричної енергії. На момент приїзду нашої знімальної групи бригада енергетиків якраз працювала над перенесенням трансформаторної підстанції в селищі Закупне. Підстанція знаходилася в труднодоступному місці. І в кліматичних умовах, особливо зимою, доступу або в разі заміни трансформатора, якщо вийде з ладу, немає можливості здійснити. Тобто ми займаємося і заміняємо одне опори. Це одно. Бригада в складі 4 чоловік. Дана робота, яка нами виконується, покращить якість енергії на 4 вулицях, на яких знаходиться 60 споживачів абонентських. Тепер нова підстанція буде розташована якраз у центрі навантаження. Нове місце для таких об'єктів енергетики обирають не на око, а лише після ретельних розрахунків. Отже, все відбувається виключно на науковій основі. Це дозволить максимально скоротити протяжність електроліній, рівномірно збалансувати розподіл напруги і, відповідно, уникнути зайвих втрат в електромережі. В свій час, в 70-ті роки, зовсім інфраструктура була розташування об'єктів інша. Тому по цьому підстанції ставилися на той час там, де згідно проєкту. Зараз об'єкти деякі ліквідувалися, інші побудувалися в других місцях, виникають. Є потреба перенести підстанції в центр навантаження. От одна із них, оця підстанція ТП-110, що охарактеризував майстер. Вона зараз в центрі навантаження. Ми тут ділимо одна лінія була. Звідти від ТП-210 старої, зараз ми розділяємо на дві лінії, які мають буквально по 400 метрів.
Це приводить до надійного електропостачання наших споживачів, значить менше нарікань і зменшення ТВ. Ну так ми прорахували теоретично десь в межах 17-19% по зменшенню ТВ ми тут повинні в цьому узлі взяти. А взагалі, то значить, за 2014 і 2015 рік, значить, в центр навантаження підстанції, це от 9-та підстанція, яку ми переносимо в центр навантаження, і плануємо ще до кінця року перенести ще 3. Які б впливали на зменшення ТВ і на надійність. Бо розумієте, зараз побут це наших 50% споживання. Там, де вкрай потрібно, чимировецькі ремівці повністю модернізують трансформаторний вузол, замінюють металеві, вражені корозією щити на сучасні пластикові, збільшують потужність трансформатора, проводять заміну електроопор та ліній. Тут ми замінили, як ви бачите, щит КТП. Ну, конструкція зовсім інша, як ми бачили там на ТП 210. Значить, збільшили трансформатор до 160 кВ. В зв'язку з тим з прорахуванням, це все прораховано по потужності. Значить, далі, що ми зробили, реконструкцію лінії 10 кВт і 0,4 кВт, частину лінії ми зробили СІПом, по мірі можливості фінансової, так будемо говорити. Значить, плануємо далі в цьому плані працювати. Централізовано працюємо по виносу лічильників на зовнішню стіну будинку, щоб менше було несанкціоновано відбору електроенергії. І ви бачите, що воно в такому місці, що можна до неї завжди під'їхати, завжди подивитися і до експлуатації, тому що вона знаходилася по периметру залізної дороги і в дубовому такому гаю, що туди ні доступу, нічого не можна ні під'їхати, ні зробити, нічого абсолютно. До кінця року чимировецькі ремівці планують перенести в центри навантаження ще 3 підстанції. У них для цього стане і коштів, і сил, і часу. Якщо, звісно, не стануть на заваді непередбачувані перепони. Бо доки на сході нашої держави триває війна, планувати на майбутнє, а тим більше визначати короткострокові терміни виконання, справа невдячна. Адже будь-якої миті ситуація може загостритися і доведеться вирішувати нагальні непрогнозовані проблеми. Працівники Чемеровецького РЕМу, як і інших підрозділів компанії, активно допомагають українським військовим. Так, буквально за лічені дні їм вдалося відновити вантажівку для фронту, яка 2 тижні тому була фактично горою металобрухту. До нас звернулася військова частина. Для того вони зовсім скоро мають відправлятися в зону бойових дій. І ми шукали в нашому районі організацію, котра би взялася за роботу, тому що робіт було по цій машині доволі багато. Там і двигун, і коробка передач, і фарбування, і фактично колеса потрібно було інші, і там борти. За всю цю роботу взялися наш Чемеровецький РЕМ, фактично машина відремонтована, в хорошому стані зараз, покрашена. І на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю говорити про те, що РЕМ виконав свої завдання, і ця машина буде направлена на схід, в зону бойових дій. І я надіюся, що принесе певну якусь користь цій військовій частині, цим військовослужбовцям, які воюють там на передовій, захищають рубежі нашої держави. Голова адміністрації наш Батюк Олег Богданович звернувся з проханням до Чемеровецького району електричних мереж по можливості допомогти персоналом, який кваліфікований персоналом, який може обслужити, відремонтувати автомобіль в скорочені терміни. За 2 тижні машина має бути вже на бойовому посту. Я попередньо прогнозовано зібрав людей, які мали бути задіяні в роботі з цим автомобілем, що дуже вражило патріотично настроєний настрій людей допомогти в ремонті автомобіля, який буде надалі захищати, допомагати воїнам захищати на передових позиціях нашу батьківщину. Люди віднесли з розумінням, витрачали час після роботи в обідню перерву, запчастини господарським чином шукали, зверталися до підприємців. Машина прийшла до нас в первісному вигляді, я хочу вам зазначити, показати. Я б назвав це металобрухт. Двигун не працює, коробка швидкостей взагалі була зламана, запчастин не було. Чемеровецький РЕМ проявив ініціативу,
на ГАЗ-53 для АТО, для хлопців туди. Постаралися, от бригада зробила, буде працювати. Довелося зробити двигун, коробку, щеплення, перебортирувати резину, покрасити, ну, практично все. Старалися, щоб було саме найкраще, надіжно, саме найкраще, щоб машина була, да, і швидше зробити, щоб це за допомогою механіка, який возив запчасті, доставав все, ми це все зробили. І слава Україні! Нині машина вже повністю на ходу. Ремівські умірці вносять останні корективи в роботу коробки передач, облаштовують кабіну водія. Вже зараз її можна відправляти в АТО. Але чимирівчани вирішили затримати в себе автівку ще бодай на один день. Але є ще бачення, щоб автомобіль виставити на центральну площу, для того, щоб можна було автомобіль не порожнім відпускати, а відпускати його продуктами харчування, водою, там, засобами, іншими засобами, хто чим зможе допомогти воїнам нашим на передових позиціях, щоб укомплектувати її і відправити її в пункт назначення. Буде надіжна машина. І хочеться їм у таку спеку. Це, мабуть, перше, що спадає на думку сторонньому спостерігачеві, який став свідком навчання енергетиків з цивільної оборони. І справді, коли на дворі за 30 градусів, мабуть, не дуже хочеться воювати з умовними стихіями, але рятувальники завжди мусять бути напоготові. Тривожний сигнал пожежної машини, що, здається, розкраяв повітря навпіл, на щастя, теж був навчальним. Цьому виїзду передувало оголошення навчальної тривоги. Повідомляю, що на КТП номер 2 полігону Хмельницького РЕМ пожежа. Будь ласка, прийміть міри. Дякую. Незважаючи на видуману пожежу на електромережі, все решта від виїзду рятувальних бригад до їхнього спорядження і піни в бранспойті було справжнє. До навчань з цивільної оборони приступили працівники Хмельницького РЕМу. Сьомий на зв'язку. Дистанція пройдуть. Вам задача оглянути КТП 2, лінія 1 на предмет виникнення пожару. І певні причини, можливі наслідки, і доповісти. І саме основне, що вам потребується допомоги, ви самі справитеся в повний раз. Зрозумів. Є підозра на виникнення пожежі на КТП-2. Виїхати на місце події. Вогнеборці прибули на місце умовної пожежі за лічені хвилини. Товариш капітан, перше відділення 1 ДПРЧ в складі 4 чоловік до гасіння умовної пожежі прибуло. Відділення, слухай мою команду. Бойове розгортання провести. Умовна пожежа автотрансформатору. Ще кілька хвилин знадобилось їм, щоб розгорнути рукави і почати гасити бідолашний трансформатор, що на своєму довгому віку вже, мабуть, бачив не одну подібну акцію. Ще одна частина легенди – обрив лінії та загоряння внаслідок цього сухої трави. Завдяки злагодженим діям енергетиків пошкоджену лінію було швидко знеструмлено. І загасити траву їм також вдалося без допомоги пожежників. Загалом організатори навчань залишились задоволені їх результатами. Це вже друге навчання на території РЕМ. Відповідно підготовлено 3 робочих місця – обрив провода, загорання трансформатора і загорання сухої трави. Як наслідок обрива дроту. По результатам першого навчання ми проаналізували, зробили певні висновки, і на сьогодні можна сказати без лишніх слів, що все йде більш-менш коректно, оперативніше, да, приємно. І я думаю, що результати від таких речей навчання однозначно будуть позитивні. Нехай усім нам ніколи не знадобляться навички, здобуті у ході тренувальних навчань, але знати і вміти потрібно. Це був тиждень «Енерго». Зустрінемося, як завжди, за тиждень.